Євангелія на щодень. 20 серпня, Матея 18:23-35. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому бор той. Вийшовши той слуга, здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому 100 денарію. Схопив його і заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен». Той ж співслуга його впав йому з ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне бор. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми. Пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Ми неплатоспроможні боржники перед Богом. Увесь борг він стягне особисто. Однак, якщо ми візьмемо на себе відповідальність за власний борг, станеться щось несподіване. Небесний Отець остаточно скасує всю боргову суму. Це станеться за однієї умови, якщо його боржник безумно простить борги своїм боржникам. Милосердя Боже здобувається милосердям до інших. Навчи мене, Ісусе, прощати моїм боржникам.